Міністерство закордонних справ України вимагає від окупаційної влади Криму негайно звільнити заступника голови меджлісу кримських татар Ільмі Умерова через критичний стан його здоров'я. Про це написала у Твітері речниця МЗС Мар'яна Беца. Напередодні про проблеми зі здоров'ям Умерова повідомляли його родичі. Кримськотатарський активіст на певний час не притомнів. У нього стався гіпоглікемічний шок. Нагадаємо, російська окупаційна влада анексованого Криму звинувачує Умерова в закликах до порушення територіальної цілісності Російської Федерації. Натомість в звинувачення заперечує.